Бажаю здоров'я, шановні українці. Звіт за цей день. Перше. Переговори із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Зброя та снаряди. Є оборонний пакет, зокрема важливий 155-й калібр. Коаліція сучасних винищувачів і тренування наших пілотів. Є очевидний прогрес. Рух в НАТО. Щодо цього, сьогодні теж є результат. Я вдячний і особисто пану прем'єр-міністру, і всім канадійцям за незмінну та однозначну підтримку нашої свободи. Детально обговорили наслідки російського теракту на Каховський ГЕС. Канада серед тих, хто може допомогти нам відновитись після цієї катастрофи. Розуміємо одне одного у кроках, які потрібні і потрібно дуже оперативно. Звичайно, ми не залишимось осторонь і тієї стихії, через яку зараз проходить Канада. Масштабні лісові пожежі, колосальні природні втрати, загроза людям. Україна готова допомогти із гасінням пожеж, якщо Канада потребуватиме такої міжнародної допомоги. Наш український сенс для міжнародних відносин полягає саме у тому, що ми маємо дбати про одне одного завжди, коли необхідна підтримка, і реально допомагати. Впевнений, це стане глобальними принципами. Взаємна дія, взаємна підтримка, взаємна сила. Зараз, на жаль, бачимо, що на деяких рівнях у світі є просто ганебна байдужість до екоциду і людської трагедії, спричиненої російським терактом на Каховський ГЕС. Коли міжнародні організації, що повинні захищати життя в глобальному масштабі, навіть за тиждень не встигають сформувати і направити рятувальну місію на окуповану територію, коли деякі світові суб'єкти не наважуються вийти навіть із чіткими та сильними заявами, які б засуджували цей черговий російський злочин війни. Терористи просто підживлюються цією слабкістю світу, цією байдужістю, вона їх заохочує. І це ми маємо подолати і подолаємо. Тиснемо і спонукаємо, щоб все ж міжнародні організації, міжнародна підтримка була на тій частині Херсонщини, де зараз окупанти. Станом на цей час на території Херсонської та Миколаївської областей евакуйовано вже понад 3 тисячі людей. Але знов-таки, це лише вільна територія, підконтрольна нам. На окупованій території лише на деяких ділянках вдається допомогти людям. Російські терористи роблять все, щоб жертв катастрофи було якнайбільше. Російські обстріли продовжуються і навіть евакуаційних точок. Жодної реальної допомоги людям в затоплених районах не заради пропаганди, а заради людей Росія не надає. За все це повинна бути окрема справедлива і жорстка відповідальність російської держави і російського керівництва. І міжнародні організації повинні працювати там, де ми ще не деокупували наші території. Кожне життя важливе. Вся Херсонщина, увесь південь, кожне місто і село. Ми будемо робити все можливе, все неможливе, щоб допомога прийшла усім нашим людям. Я дякую кожному нашому рятувальнику, військовим та поліцейським, місцевим громадам та міжнародним організаціям, які зараз діють на Херсонщині та Миколаївщині. Усім нашим волонтерам, кожному і кожній, хто допомагає рятувати в зоні катастрофи і людей, і тварин, і життя взагалом. Дякую журналістам, які поширюють правду і розповідають світу історії людей, що постраждали. Дякую всім, хто допомагає людям після ударів російських ракет та іранських шахедів. Одеса. Мої співчуття рідним тих, чиї життя були забрані минулої ночі російським терором. Більше 20 поранених. Всім надається допомога. Як і щодня, вдячність є нашим воїнам, кожному і кожній, хто на передовій, на позиціях, на бойових постах і в бойових завданнях, хто знищує ворога на землі і захищає небо. Дякую усім, хто тримає позиції і хто просувається вперед. Хортиця, Таврія. Дякую кожному нашому герою. Максимум зусиль, щоб швидше повернути мир всій нашій державі, кожному місту, кожному селу, кожному куточку України. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.